готовий прийняти, хоч і жодного зла не вчинив. Наш Ісусе, що багато гріхів вчинили, визволи від багатьох страждань. Слава Твій Святому Духу! Оті лиця Твого хліб свій будеш їсти, промовляв ти до падшої людини, тим то, як другий Адам, коли молився ти, під крові проливався із пречистого тіла Твого, поживаш бо Твоя волю отцівську творити, наже, що жодної заповіді Твоєї не виконали, Ісусе Христе, потом крові Твоєї обмий. І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Більше земля не проклята, кров'ю ж бо Сина Твого благословилася. Христе нас сподобав. І син мій, Єва мати, звіщає. Яка від Каїна, так від юдеїв постраждав. Вийди нині і знайди нас заблудом. Слава Христям Твоїм, Господи! Де ж ти, як Ісав, праведний, на плечі свої хрест взявши, на ньому жертву за наші гріхи принеси Отцю, як пахощі духовні. Слава Твій Святому Духу! Бачив, як і вістицю поставлено до небес. Це є хрест твій, ним же возведи розум наш від землі до небесних осел. І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не плачте за мною, не повинні. Людину померлу у гріхах, животворчим тілом і кров'ю Твоєю оживив Ти. Тим-то такі любові Твої ми всі вдячні, співаємо Тобі. Ісусе Боже, любове предвічна, Ти так про нас земнородних благозволив. Ісусе, милости безмінна, що до людей упали, на землю зійшов. Ісусе, Ти в плоть нашу зодягнувся, і смертю своєї смерті державу зруйнував. Ісусе, Ти божественними Твоїми тайнами нас обожествив. Ісусе, Ти стражданнями і Христом Твоїм весь світ викупив. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Бачив Тебе, ангелу, садуги Всеманському, як ти до поту кровавого в молитві подвизався, приступив підтримати тебе, коли як тягар важкий, які наші обтягли.